кожного тижня у нас підривні роботи. Якщо є такі боєприпаси та вибухонебезпечні предмети, які ми можемо перевезти і не пошкодити інфраструктуру, ми їх забираємо, перевозимо на тимчасові майданчики, там де безпечно, і знищуємо вже контрольовано, ну і повідомляємо вже всі громади, що будуть підривні роботи. Які неможливо перевезти на тимчасові майданчики, знищуємо вже на місці. Там. Так, боєприпаси і снаряди, які сьогодні будемо знищувати, це протитанкові міни ТМ-62, на яких вже були, підірвалися люди, і яких, на жаль, на території Київської області ще велика кількість. Значить, у Бучанському та Вижерському районі зазначені боєприпаси були знайдені, вилучені, і зараз будуть знищені на тимчасовому майданчику, де ми зараз знаходимося, в Київській області. Щоб, да, тут воно так стоїть. Одна на одну. Просто, щоб вони всі попали, то одному. От по краях тобі збереш, ну, хай вони стоять. Так, зараз дивіться, шановні журналісти. Сфотографували і туди, всі туди на безпечне місце. На той час буде це не. Секунд готовність. Будьте готові, зараз знайдете. Люф. Готові. Готові, заводь. Плюс. Відбулося знищення боєприпасів, які були вилучені раніше окуповані території, Вижгородський район та Бучанський район. Ну, на даному місці було закладено близько 50 одиниць гранат ВОГів та протитанкова міна ТМ. В еквівалентному танковій міні близько 7,5 кг тротилу, а в кожному ВОГі близько 50 грам флегматизованого гексогену.